Сьогодні у Чернігові замінували школу номер 34, що в мікрорайоні Шерстянка. Повідомлення про закладену вибухівку за адресою, де розташований саме цей навчальний заклад, отримала поліція від СБУ. Під час перевірки ніяких вибухових пристроїв у самій школі та на території школи не виявили. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Наталія Слабеняк. За її словами, це вже друге повідомлення про замінування саме цієї школи за добу. Адже напередодні на гарячу лінію СБУ надійшов анонімний лист про замінування всіх навчальних закладів не тільки у Чернігові, а й у низці інших міст України.